продовжуємо свій концерт із цими тигренятами, із цими кукуріками. Малесенький мій котик, пухнастий, золотистий, рудий, рудий, руденький, від носа до хвоста. Зроблю зі свого Васьки, від самого артиста, зроблю зі свого Васьки ученого кота. О, який талант, який артист, який же в нього гарний хіз, за ласку і ковбаску, і звичайно, виступить на біс. А здібності великі у нього від природи, він уже прекрасно у вуса муркотить, але чекає котик за працю нагороду, і вже шматок ковбаски кидається у мить. Ням-ням, який талант, який артист, який же в нього гарний хіст, за ласку і ковбаску, він звичайно виступить на біс. Чого ви нам не аплодуєте? Я не чую, щоб ви нам аплодували, друзі. Аплодуйте, писаний щоденник вам бажає здоров'я. Для Васьки не шкодую ні ласки, ні ковбаски. Прийде пора, і в залі не буде вільних місць. А поки що для Васьки читаю дивну казку, пісні йому співаю, він слухає та їсть. Який талант, який артист, який же в нього гарний хіт, за ласку і ковбаску, звичайно, виступить на віз. І ще раз, який талант, який артист, який же в нього гарний хіт, за ласку і ковбаску, звичайно, виступить на віз. Він звичайно виступить на біс. На біс, попросіть нас, і ми вам заспіваємо. Цьом-цьом-цьом.